Я как пересічний громадянин, не как посадова особа, и я теж само незадовольный тем, что они там стоят. И кроме этого, до нас много звернень, люди телефонуют, бо там ходят вечером, там вживают спиртні напої. Тому, если будет звернення громадян до Київблагоустрою, будет принято решение их оттуда прибрать, ці намети, то милиция обеспечит порядок, при том, чтобы их прибирали. И все. Я теж саме не згоден с вами, чтобы они там стояли. Но они же кілька років стоят, и никто не збирається. То я дозвіл благоустрою на розміщення. Питання до благоустрою. Ну да, це ж треба, я ж вам кажу, що треба звертатись туди, до благоустрою, а ми, якщо буде прийнято рішення їх демонтувати, то ми так само ж надамо допомогу, забезпечимо охорону громадського порядку.